Добрий день, українці. Наші збройні сили мужньо тримають лінію фронту. Наш гуманітарний фронт, ДСНС, комунальні служби, будівельники та волонтери вже змогли оперативно відновити частину втраченої інфраструктури. Попереду ще багато роботи. Наразі звільнено від російських загарбників понад тисячу населених пунктів. 365 з них вже пройшли процедуру очищення від вибухонебезпечних предметів. На 45% відновлено залізничне сполучення на звільнених територіях, 326 населених пунктів відновили роботу закладів медицини. Понад 400 знову відкрили аптеки. 85% деокупованих міст, селищ та сіл знову зі світлом. На Київщині силами підрозділів київських регіональних електромереж заживлено усі підстанції в регіоні. Нині енергетики працюють над підключенням кожного окремого будинку чи квартири згідно з поданими заявками. Разом з тим, у всіх 120 населених пунктах області завершено відновлення послуги розподілу природнього газу. «Київоблгаз» продовжує працювати у штатному режимі, окрім бригад в Бучанській, Ірпінській та Гостомських громадах, які працюють в посиленому режимі. У Макарові розпочинається відбудова центру первинної медико-санітарної допомоги, який було зруйновано повністю. Загалом на Київщині під час бойових дій окупанти пошкодили 80 медичних закладів. Сумщина наводить лад в містах Охтирка та Торстянець. Триває аварійне відновлення пошкоджених інфраструктурних об'єктів. Білопілля оговтується від авіодарів та обстрілів міста. Тут наразі комунальні служби продовжують розбирати пошкоджені будинки. Харківщина проводить активне відновлення руйнацій. За добу з міста вивезено понад 6 тисяч кубічних метрів твердих побутових відходів. В обстріляному окупантами районі Салтівці тривають роботи з відновлення мереж водопостачання. Майже по всій харківській області виконуються ремонтні роботи на газопроводах. В селах Мала Данилівка, Черкаська Лозова, Зайки та Елітне відновлено електропостачання для понад двох тисяч споживачів. Більшість з яких втратили доступ до електроенергії після нових обстрілів. Незважаючи на підступні дії ворога, ми кожен день ремонтуємо критичну інфраструктуру, дороги та дома. Люди не можуть жити у руїнах. У Чугуєві внаслідок обстрілів було пошкоджено лінію електропередачі. Працюємо над відновленням в селищі Золочів за минулу добу заживлено 100 споживачів. На трасі Харків Ялта частково виконано ліквідацію ямковості. На дорогах Суми Краснопілля дорожні служби також проводять ямковий ремонт. Обсяг виконаних робіт майже 2000 квадратних метрів. На автошляхах Чернігівської області також тривають ремонтні роботи. В селі Шестовиця дорожні служби розбирають. Конструкції зруйнованого мосту. силами ДСНС Чернігівського району продовжується розмінування територій в обласній лікарні та обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф проводиться відновлювані роботи на минулому тижні. Керівник офісу президента Андрій Єрмак поставив завдання розробити концепцію відновлення медичної інфраструктури та закладів освіти на деокупованих територіях. Перші напрацювання будуть обговорюватись в червні. Працюємо 24 на 7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися додому. Слава Україні і слава ЗСУ!